Доброго дня, сьогодні наносимо декоративну штукатурку магія. Для цього нам основу безпосередньо треба прогрунтувати фотоновому манекені, зібрати порохи, вкріпити поверхність. Наступним етапом буде саме нанесення фарби основи. Для цього використовується фарбовий латекс мат, яка пробує цього в два шари. Відповідно, фарба затонована в колір самого фінішного покриття. Беремо, наносимо. Саме початку прошивачити саму роботу. Верхи профарбовані вже маленьким валіком, так само краї профарбовані щіткою. Фарба наноситься швидко і легко. За рахунок краєчої здатності хорошо перекриває поверхню. Тяжко в доступних місцях беремо щіточкою. Наносимо. Тут як нанесли менше валіком десяткою. Прокатуємо. Після повного розсихання фарби за 3-4 години почнемо наносити сам декоративний матеріал магії. Краще, якщо невелика температура і велика вологість, почекати та більше дати, як буде там будинок 8 чи воно висохло. Після того, як у нас фарба висохла, це десь приходить годину 8. Починаємо наносити сам декоративний матеріал матір. Кусок убрали велику. Наносимо зранчу відра, через те, що ми його розводимо зразу грунтом. Зводиться десь на відсотків 15-20. Для ручного нанесення береться відерочка. Як нанести маленький куточок, починаю подрібати шпатлю малюнок. Після того, як малюнок, як розвели матеріал, він хорошо малюється. В принципі, як проблем немає з нанесенням самого. При стиковці матеріал треба ще більше наносити шаром, щоб зігнати.